До 2 мільйонів гривень щомісяця. У Дніпрі викрили злочинну організацію, в якій видурювали кошти через кол-центри. Зловмисників 13-ро. Як повідомляють у Нацполіції, організував схему так званий «смотрящий» за лівим берегом Дніпра. У справу 42-річний чоловік взяв ще одного кримінального авторитета. На ньому були вивід грошей з-за кордону та переведення їх у готівку. Працівники кол-центру представлялись працівниками банку та випитували дані про банківські картки та рахунки. Вилучили мобільні телефони, сім-карти, комп'ютерну техніку, чорнові записи, зброю, майже 2 мільйони гривень у різних валютах і автомобілі. Так званому смотрящому, його довіреній особі, кримінальному авторитету та 11 спільникам повідомлено підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів –